Добрий раніці всім. Сьогодні неділя 9 лютого. Приїхали у костел на святую мшу. Для сьогоднішньої літургії слова характерна багаття образів і тематика покликання. Варто ще раз приглядіться до сьогоднішніх читаннів, як розважаючи над Божим Словом з повагою і рішучістю прийняти до серця усе те, що звертається на нас Божий наставник. Молимся за святый костел, как обвещал людям надею избавления. Тебе просим. Молимся за тих, хто керує народами, как клопотилися об соправдном спокое и згоде у своих держав. Тебе просим. Молимся за молодь, якая удзельнічає у заняттях по релігії, каб використала можливість лепш познати Христа. Тебе просим. Молимся за тих, хто знаходиться у залежності від розних шкодних звичок. Собі і у своїм окруженні сили, потрібні для супротистояння древнім впливам. Тебе просим. Молимся за дітей, как ангели-охотники оховывали их от усілякої небезпеки. Тебе просим. Молимся за нас, тут собрали, как мы распознали в Божьем Слове шлях для вырашения